Людина. Суспільство. Традиції. Духовність. Здоров'я. У програмі «Радіо День». Вітаю, ви слухаєте Радіо ЮА Карпати, в ефірі Радіо День на студійному годиннику 12:17, і сьогодні четвер, 23 травня. Для вас працює журналістка Софія Шеметуха. І нагадаємо, що Радіо ЮА Карпати чути не тільки у мережі проводового мовлення, а й на хвилі 103,6 FM у Верховині та в Івано-Франківську на хвилі 71,2 FM. 21 травня в Івано-Франківську стартував міжнародний урбаністичний фестиваль «Сеанс міського сканування 19», який триватиме до 14 липня. У його рамках архітектори, дизайнери, візуальні художники та міські планувальники аналізуватимуть район довкола заводу «Промприлад» та разом з місцевими мешканцями впровадять тут 10 проєктів. Про це повідомляють на офіційній сторінці фестивалю у мережі Facebook. Тож, сьогодні у передачі «Радіо День» говоримо, як міжнародний урбаністичний фестиваль «Сеанс міського сканування 19» перевтілить район довкола заводу «Промприлад» в Івано-Франківську. І в гостях у нас архітекторка-урбаністка Анна Кузишина, а також кураторка програми MetaLab, а також професор німецького технічного університету Кайзерслаутерн Курт Детлеф. Перепрошую, добрий день. Власне, вдруге, так, але з перервою у рік в Івано-Франківську відбувається фестиваль урбаністичний «Сеанс міського сканування». І, власне, яка родзинка цьогорічного фестивалю у тому, що обрали для себе такі територіальні рамки, так, район заводу «Промприлад»? Так, для нас було дуже важливо знайти свою точку прикладання. Цього року ми працюємо виключно навколо району «Промприлад». Ми задали собі чіткі реальні межі. Якщо це просто назвати повулично, і для людей, які знають Івано-Франківськ, буде чітко зрозуміло, я назву все-таки ці вулиці. Це вулиця Незалежності, Коновальця, Ребета і до Залізної дороги. Тобто це дуже велика площа, 30% якої це є взагалі то промислова зона, частково закинута, десь приблизно 40% це є житлова, а решта це є навчальні заклади, чи бізнеси, чи якісь також торгові центри, ну так, щось таке. Власне, перш ніж перейти і розпочати стартувати із фестивалем, ви розвідували ситуацію у районі. Я знайшла на вашій сторінці Facebook, до прикладу, пост під 6 травня. Ви написали, щодня будемо гуляти по районі, шукати цікаві місця і брати інтерв'ю його мешканців. І готові приєднатися до нас, поставили запитання тим, хто вас читав. Власне, чи ідентифікують мешканці, з якими вдалося поспілкуватися цього такого району, себе, власне, з якимось районом? Бо всі там знають в Івано-Франківському районі Майзлії, там БАМ, а от саме цей район. Так, тому цей район ми і обрали, тому що він насправді дуже гетерогенний, і ну, люди не зовсім можуть чітко сказати, до якого району вони належать. Звичайно, частково деякі кажуть, що ми належимо до колонії, німецької колонії, і так себе називають, або просто слово колонія, тому що там ще є і польська. Ось деякі кажуть, що вони живуть біля Промприладу, і кажуть, що вони з району Промприлад, але це ще не так популярно. Ми, в принципі, до цього рухаємося, щоб вони себе більше бачили як частиною цього цієї спільноти району Промприлад. Так, от якраз це наша ціль, щоб люди себе якось змогли в кінці цього фестивалю ідентифікувати і сказати, хто вони, звідки вони, чим вони такі особливі, щоб вони полюбили частину міста, в якому вони живуть, щоб вони були горді бути звідти. Ось, ну. Тобто ви, в принципі, хочете запровадити на карті Івано-Франківська новий район? Так, так можна теж сказати, насправді перед тим, до того ми співпрацювали ще з одною організацією, яка працювала у Львові. Вони теж займалися тим, що намагалися зібрати громади міста, якось їх відокремити, ну, якби зібрати докупи і назвати ці громади якимись певними іменами. Вони це доволі, цей проєкт був доволі успішний і довгий у Львові, а тепер він частково відбувався в Франківську, і наша колега Марта Гладка, вона якраз цим займалася, і вона багато працювала з районом Опришківці, які дуже-дуже себе ідентифікують з цим колишнім селом. От, тепер, власне, я, якщо не помиляюсь, це в 17-му році, якраз тоді, коли був перший фестиваль, так, тоді дерева висаджували в Опришківцях, це ви про це говорите? А це насправді було не зовсім частина фестивалю, це був наслідок фестивалю. Люди розуміли, що, ну, це була така собі маленька інтервенція, то що там
там відбувався фестиваль, людям здалося, що вони розуміли, наскільки особливе їхнє місце і захотіли посадити дерева. Тобто це не фестиваль, але наслідок фестивалю. От, і, до речі, ви тільки ще, ну, були ще кілька днів тому, от не розпочали фестиваль, але вже ходили і брали інтерв'ю у мешканців, і вже на бюджет участі, здається, подали проект, якраз були по просторі Електрон, так? Це теж певний такий успіх уже. Так. Ну, насправді, до того ми почали серію подій, де ми зустрічалися з мешканцями району і розпитували їх, що їм необхідно. Чи, ну, тому що під час фестивалю ми зможемо на деякі питання чи деякі проблеми вирішити. І ми запитували у людей, що їм потрібно, як вони бачать свій район, що вони люблять, що вони би хотіли поміняти. І люди назвали, наприклад, дуже цікаве місце, це, власне, оцей Електрон, який зараз, на жаль, перебуває в дуже поганому стані, але насправді це, на мою думку, це пам'ятка радянської архітектури. Я би ніколи не могла себе уявити, що його там немає. Мені б хотілося його відновити. І площа перед ним, яку вони самі уявили як місце для молодих людей, якийсь такий майданчик зі спортивними знаряддями, де люди будуть, молоді люди будуть проводити час замість того, щоб пити пиво десь там на лавочках. І воно пішло, да, воно спрацювало, люди зробили цей допис і вийшло, так. Да. Власне, на студійному годиннику 12:23, я нагадую час, і ви слухаєте Радіо ЮА Карпати, програму Радіо День, і ми говоримо про те, як міжнародний урбаністичний фестиваль «Сеанс міського сканування 19» перевтілить район довкола заводу «Промприлад» в Івано-Франківську. І ми працюємо у прямому ефірі, до нас можна зателефонувати, телефон студії 75 13 35, код міста 0342 або 067 550 2050. Також можете писати нам під стрімом у соціальній мережі Facebook, де ми також у прямому ефірі. Тож, власне, скільки гостей об'єднає цю об'єднувати так урбаністичний фестиваль в Івано-Франківську? Насправді нас буде дуже багато. Ми не можемо зараз вже сказати, скільки. Ну, якщо учасників ми можемо грубо підрахувати, то гостей ми передбачаємо доволі багато, тому що, ну, поки що не будемо назвати ці цифри. Але на даний момент вже в понеділок ми почали працювати з групою студентів з університету Кайзерслаутерн, яких привіз професор Детлеф Курт і його доцентка Аїда Нейман. І вони вже працюють активно на районі. Вони вже об'їздили все на велосипедах, що могли, повністю по коліно в болото, але дуже щасливі, задоволені. Для них це щось таке, як якась неймовірна подорож. Власне, давайте послухаємо враження. Так, пане Курте, розкажіть, будь ласка, як вам Івано-Франківськ здався, так і, власне, сам район заводу «Промприлад»? Die Frage ist, wie findest du die Stadt und wie findest du den Stadtteil «Промприлад»? Was findest du da besonderes? Ja, wir sind mit unserer Studentengruppe das erste Mal hier in Ivano-Frankivsk und wir sind sehr beeindruckt von der Stadt. Sie ist sehr lebendig, viele junge Leute und sehr viele interessante Restaurants, Cafés, Geschäfte und natürlich eine wunderbare Fabrik, Pompilat, mit einer sehr beeindruckenden Umnutzung. Ми вперше в Франківську з групою студентів, і ми насправді захоплені цим містом, містом для молодих людей з такою великою кількістю чудових місць, кафе, з хорошим дизайном, архітектурою. І, звичайно, нам дуже імпонує «Промприлад» як таке місце для нових ідей, і сама задумка є дуже особливою. Für uns als Stadtplaner ist auch sehr interessant, dass Ivano-Frankivsk eine geplante Stadt ist, eine Idealstadt, immer auch an der als eine Grenzstadt gebaut und sehr viele verschiedene bauliche Schichten hat aus verschiedenen Zeiten und verschiedenen Einflüssen. Und gerade das Projektgebiet, was wir bearbeiten, ist dadurch sehr stark geprägt. Das macht es sehr spannend, aber auch etwas kompliziert, dort einen guten Plan für die Zukunft zu entwickeln. Він каже, що місто Франківське є дуже особливим тим, що це заплановане місто, місто ідеальне місто, тобто цей план фортеці, який ми знаємо, це є ідеальне місто, яке потім переросло в вже теперішній Франківськ. І воно особливо тим своїми пластами історичними, як це Польща, Австрія і Радянський Союз, і тепер Україна. І це робить це дуже-дуже особливим і цікавим, але також складним. Особливо в районі, над яким ми зараз працюємо, ці контрасти дуже відчутні. І це додає особливої роботи, але додає також родзинки.
Власне, делегація студентів-магістрів, так, факультету регіонального та міського планування Технічного університету Кайзерслаутен з Німеччини вже розпочала роботу, так, вже мала можливість зустрітися із Юрієм Фалюком, а також слухати лекцію Тараса Прохаська про історію Івано-Франківська, власне, фотографії для всіх, хто дивиться нас у мережі Фейсбук або по телебаченню ЮА Карпати, можуть їх зараз переглянути. І, власне, вже є якісь напрацювання, вже є якісь думки у німецької сторони, так, як би вони вже хотіли змінити промприлад? Я вже bereits Юрій Фалюк getroffen, Прохаська gehört, Stadt angeguckt. Hat ihr schon erste Ideen, was kann man machen mit der Stadtteil, wohin das geht? Ja, wir haben eine erste Zukunftswerkstatt für, mit Projektideen durchgeführt, aber die Ergebnisse werden erst im Juli fertig sein. Aber wir sind sehr beeindruckt vom Prompilat selbst, von dieser Gründeridee, der Gründungsgeist mit vielen Start-ups. Und wir würden gerne diesen Gründungsgeist auch in den Stadtteil bringen und die Fabrik stärker mit dem Stadtteil verknüpfen. Дуже вражені самим промприладом і хотіли би його максимально якби зав'язати з містом, щоб він був не відірваний, а дуже інтегрований в місто. Ну, самі результати насправді будуть представлені на сеансі міського сканування в липні, до якого ми будемо ще плідно працювати 6 тижнів. Я, на жаль, можу перебити, так, і попрощатися із нашими радіослухачами, адже буквально за кілька хвилин ми перемикаємось на Київську студію Українського радіо, де очікується трансляція брифінгу ЦВК щодо дочасних виборів, а послухати продовження так ефіру, адже ми продовжуємо говорити, можна на телебаченні Карпати, а також у соціальній мережі Фейсбук. Ну, власне, будь ласка, продовжуйте про те, як бачите зміни в промприладі. Unser Eindruck von den Besichtigungen ist, dass es ein sehr heterogener Stadtteil ist, mit starken Kontrasten. Die kleine deutsche oder polnischen Koloniehäuser, ein oder zwei Geschosse, dann Khrushchev-Bauten, fünf Geschosse, andere Bauten, neun Geschosse, neue Bauten oft mit 12 Geschossen. Diese Kontraste können manchmal sehr reizvoll sein, manchmal erscheinen sie aber auch als zu hart. Und unser Ziel wäre es, eine stärkere, geordnete bauliche Entwicklung zu haben und zu versuchen, auch Konflikte zwischen Gewerbe, Autoverkehr und Wohnen zu lösen. Ну, коли ми побачили вже сам район, над яким ми працюємо, ми зауважили, що там, ну, дуже багато різних, ну, важких конфліктів і контрастів можна бачити. Ми побачили забудову німецької колонії, побачили польську колонію, дуже симпатичні будинки модерністські 30-х років, також совєтські хрущовки, які, в принципі, ми теж знаходимо симпатичними, але також і новобудови, які дуже жорсткі і високі, які, ну, дуже-дуже вириваються і контрастують зі всім навколо, а також промислову зону, яка дуже конфліктує з житловою забудовою. І от якраз наша ціль – то якраз ці конфлікти згладити і знайти якісь рішення, щоб ця частина міста перестала бути настільки гетерогенною, а стала більш збалансованою і приємною для життя. Ну, власне, напевне, коли вже приглядалися до району, то виділили для себе якісь такі найбільш цікаві об'єкти, з якими варто попрацювати, ну, до прикладу, той ж самий електрон, так? То, власне, які об'єкти найбільше сподобалися пану професору? Während der Besichtigung, hat ihr noch welche besondere markante Plätze gefunden oder Häuser oder irgendwas, was man jetzt schon mit was man arbeiten kann? Ja, was uns sehr beeindruckt, ist der kleine See, wo auch dieser kleine künstliche Schwan ist, den man auf jeden Fall qualifizieren könnte. Dann sehr schöne historische Bauten in der deutschen oder polnischen Kolonie, aber auch einzelne sehr schöne Bauten einer modernen Architektursprache der 70er Jahre. Was uns auffällt, ist, dass häufig jetzt zu hoch gebaut wird und auch in den Innenbereichen der Blöcken. Und wir fänden es gut, wenn es dafür ein gemeinsames städtebauliches Konzept gäbe und man insgesamt versucht, das Gebiet etwas planvoller zu entwickeln, weil es sehr viele Potenziale hat.
Так, звичайно, ми вже побачили дуже багато цікавого. Дуже було приємно побачити і знайти це маленьке озерце зі скульптурою лебедя Жанни Кадирової. Ми бачимо за ним дуже багато потенціалу. Також, звичайно, німецька польська колонія зі своєю чудовою архітектурою, яку треба зберегти, відновити і, можливо, ще відвідувати як туристичний ціль. Але також забудова 70-х років здалася нам також дуже цікавою. Те, що нам дійсно боляче дивитися, це як на нову будову, які часто побудовані без плану в дворах будинків, де їх не повинно було бути. І з цим також треба працювати і думати, як вирішити ці конфлікти. Власне, на студійному годиннику 12:32. Я нагадаю, ви слухаєте радіо «ЮА Карпати», програму «Радіо День». І 21 травня у Франківську стартував міжнародний урбаністичний фестиваль «Сеанс міського сканування-19», який триватиме до 14 липня. І в його рамках архітектори, дизайнери, візуальні художники та міські планувальники аналізуватимуть регіон довкола заводу «Промприлад». Тож сьогодні у передачі «Радіо День» говоримо, як міжнародний урбаністичний фестиваль «Сеанс міського сканування-19» перевтілить район довкола заводу «Промприлад» в Івано-Франківську. І гості нашої студії – архітекторка, урбаністка, кураторка програми MetaLab Анна Кузишина, також професор німецького технічного університету Кайзерслаутерн Курт Детлеф. І нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі, і можна написати нам під стрімом у мережі Facebook, якщо маєте якісь запитання, власне, до моїх співрозмовників. І, власне, до 10 червня триватиме якраз перший етап проєкту. Що заплановано і чому виділили саме перший етап, що в ньому буде? До 10 червня ми маємо на увазі зараз. Ну, цей тиждень ми працюємо якраз студентами, вони повертаються до себе в Німеччину, працюють далі над своїм проєктом. Цим часом ми готуємо простір для фестивалю, це парасольковий цех на Промприладі, цех, в якому виробляли тисячі парасольок, які до сих пір можна знайти в шафах, скринях наших бабусь. Там ми працюємо з простором, який має площу понад 600 квадратних метрів, і він якраз буде основним місцем проведення фестивалю. Там відбуватимуться всі наші події, воркшопи, виставки, будь-що, вечірки. Ось тому до 10 числа ми дуже сильно працюємо з цим, тому що там ще дуже багато роботи. Ми кожен день слідкуємо за тим, як працюють майстри, ми коригуємо по мірі потреби плани, які є, тому це ніби наша наступна ціль. І вже 11 числа до нас приїжджають резиденти, це на урбаністичну резиденцію. Це 14 людей з України, тобто з них буде 5 з України, і решта будуть з Європи та світу. Є багато людей, цікава географія, там у нас є з Азії кілька людей, з Польщі, з Голландії. І дуже-дуже талановиті художники та мистецькі люди з України. Власне, і вони будуть робити вже таку практичну частину. Тобто я зараз розумію, поки що теоретичні напрацювання, так, з архітекторами, і далі вже таке втілення? Не настільки це втілення. Сам формат резиденції передбачає те, що люди приїжджають на певний час. Резиденція може бути і на тиждень, вона може бути і на рік. Люди приїжджають, і вони вільні в тому, що вони роблять, вони проводять прекрасний час, вони ходять, розмовляють з людьми, шукають щось цікаве, і на основі цього роблять свою роботу. І цього разу тема нашої урбаністичної резиденції «Ми ніколи не самі». Чому це така назва? Тому що ми працюємо з темою партисипації, тобто роботи з людьми навколо себе. Наші резиденти будуть активно залучені до процесів в місті, вони будуть гуляти по району, знайомитися з людьми, шукати для себе якісь особливі місця і взаємодіючи з мешканцями робити свої проекти. Власне, ви згадували про озеро, яке видалось вам цікаво біля 21-ї школи, і на 26 травня там запланований захід і так, бурмобіль на колесах, тобто це все дуже привабливо звучить, ну, як на мене. А що саме заплановано і що це має бути захід, адже і мешканці, я так розумію, можуть його відвідати? Так, насправді це було дуже спонтанне рішення, тому що ми планували вже подію на озері, щоб там попрацювати разом з мешканцями, але нам дзвонили бурмобільці, які вже були в наразі якраз той момент на Одесу з Києва.
і сказали, ми їдемо до вас, ми чули, що у вас є озеро, навіть вони вже це знали. Микола каже, да, давайте, кажіть, куди їхати, що робити, ми за. Ми дуже швидко поміняли дату того запланованого нашого дійства, перенесли його на неділю, щоб привезти його разом з цими хлопцями. Це чудова команда, вони мають машину на колесах, яку підготували для них архітектори платформи «Острів» у Києві. Я не знаю, чи ви їх знаєте, але це чудові люди також, які зараз дуже багато роблять в Україні цікавих проєктів. Ці хлопці приїдуть, у них з собою є доволі велика кількість різноманітної техніки, щоб щось майструвати. У них є світло, в них є музика і в них є їжа. Тобто бурмобіль пригощає бургерами та буріто. Ну, як само собою розуміється. І ви також запрошують мешканців і будете якраз обговорювати, як змінити цей простір. Так, так. І в нас так заплановано, що ми в 12-й годині дня починаємо просто там проводити час. Дітки будуть майструвати якісь іграшки, дерево з хлопчиками, ну, нашими хлопцями. Буде музика собі на фоні. І о 16-й годині до нас приєднається Михайло Смушак, головний комунальник міста. І ми поговоримо про вже запланований проєкт озера, який робила УКБ. Ми обговоримо, чи все це доцільно робити, як ми б хотіли би, можливо, цей проєкт трошки удосконалити, чи змінити, чи додати. І про це ми будемо активно розмовляти з мешканцями, збирати ці ідеї докупи. І коли вже ми повернемося, ну, знову ж таки, до теми фестивалю, то там у нас буде воркшоп, який буде, знову ж таки, присвячений озеру, і ми будемо вже там працювати з напрацюваннями, які ми назбираємо цю неділю від людей. У нас остання хвилина ефірного часу, і все ж хотіло б почути від вас таке, можливо, підсумкове, так? Тобто, яким ви бачите все ж видозмінений так район заводу «Промприлад», і яку роль мешканці, влада, так, і відповідно, і ваш фестиваль має до цього докласти? Ну, насправді, ціль нашого фестивалю не скільки фестиваль, ну, ми завжди кажемо, це не фестиваль для фестивалю, це фестиваль, який залишиться. Будуть створені фізичні об'єкти, які будуть нагадувати про те, що фестиваль відбувся, але також наша основна ціль – розбудити мешканців району, долучити їх до нашої роботи, показати, що вони теж частина суспільства, що вони можуть змінювати свій район на краще. І що ми хочемо просто запустити ці процеси. От саме найголовніша ціль, в принципі, того, що ми робимо. І от те, що ви його запустили, це буде помітно із проєктів, так, які потім будуть реалізувати? Mm-hmm. Ну і, власне, на цьому ми будемо закінчувати. Нагадаю, гостями студії була архітекторка-урбаністка, кураторка програми MetaLab Анна Кузишин, а також професор Німецького технічного університету Кайзерслаутерн Курт Детлеф. Ще раз прослухати ефір ви можете на нашій офіційній сторінці в мережі Facebook. У студії працювала Софія Шеметуха. На все добре. Людина. Суспільство. Традиції. Духовність. Здоров'я. У програмі «Радіо День».